Я там зустрінув ваших земляків, я там зустрінув з Вінницької області, людей, які були вивезені до Німеччини. Сьогодні, пам'ятаю, була така Маринка, була з Вінницької області, була така Марія, була така з Миколаївщини, була така Клава з Херсонщини. Я з тими дівчатами спілкувався, я їм допомагав, я описую все в своїх спогадах, я нічого не передаю, нічого не хотів. Мене ніхто нічого не проставляв, мене ніхто не заставляв, мені ніхто не подякував, нічого. Але я написав так, як воно було, не хитро. Людям то подобається, людям подобається правда, і вони люблять правду, люблять читати. І коли я через рік, я приїхав додому, відпуск, приїхав в Варшаву, якраз тоді стала формуватися дивізія Галичина. Що таке була дивізія Галичина? В 1914 році, коли Австрія воювала з Росією, в Австрії були організовані українські січові стрільці. Значить, перше, про що я би хотів сказати? В німецькому полоні було багато українців. Були українці з Галичини, з Західних областей. Було багато українців з Великої України, з російської армії. І вони стали творити в німецькій армії, в австрійській армії. Щоб я можу щось не так обізвати, але то нічого. Ну, коротше, сталося створити, з тих військовополонених сталося створити українська армія. Були такі створені сіро-жупанники і синьо-жупанники. Пізніше, як прийшла австрійська армія, ті сіро-жупанники прийшли, і синьо-жупаники прийшли сюди на Україну. Вони були тут, на Вінниччині, вони були в Україні, бо вони були в Запоріжжі, тоді то була Олександрія.